Je suis sur la place Maïdan, au cœur de Kiev, à l'endroit même où je me trouvais le premier jour de l'invasion russe de l'Ukraine. L'endroit a changé, il n'y a presque plus de barricades, les sacs de sable ont disparu, mais ce qui n'a pas changé, ce dont je suis venu témoigner, c'est bien de l'extraordinaire résilience dont continuent à faire preuve les Ukrainiens un an plus tard, envers et contre tout. Je commence mon parcours à Irpin, la porte d'entrée vers la capitale ukrainienne. Je repense aux images tournées en avril dernier, peu après la fin de l'occupation. Irpin avait été l'une des villes les plus durement frappées lors de l'offensive russe sur la région de Kiev. Un an plus tard, les habitants s'efforcent de renouer avec un semblant de normalité. Comme chaque matin, les enfants se pressent pour commencer leur journée à l'école principale d'Irpin. Évacué et bombardé pendant la bataille de Kiev, l'établissement a rouvert ses portes cet automne pour la rentrée scolaire. Une source de fierté pour le directeur. Оце ми тут зараз стоїмо, де було пробиття було града. О, тут була дирочка з града. Depuis, l'école a été entièrement restaurée et sécurisée. En cas d'alerte aérienne ou de panne électrique encore fréquente, tout a été prévu. Це наше укриття, яке нам допомогло зремонтувати компанія UNICEF. Це автономне повністю живлення. От зараз генератор працює, всі діти організовано з класними керівниками, знають, де вони розташовані, в якому укритті, бо у нас їх два. Середня школа зверху, в найпростішому укриття, вся початкова школа спускається сюди. Dans les étages, les leçons sont données en présentiel et à distance pour ceux qui vivent loin. Pour ne pas surcharger les abris en cas d'alerte, les enfants qui peuvent venir à l'école alternent aussi entre la classe et les cours à distance. Beaucoup de ces enfants ont été déplacés à l'étranger ou à travers le pays avant de retrouver le chemin de l'école. Ici, ils apprennent aussi à oublier la guerre, ou presque. Якщо почалася тривога, то все, кидаємо всі уроки, збираємо все у портфель, одягаємося та йдемо в бункер. Укриття. You feel safe? Yes. Я себе нормально почуваю. Я теж. Окей. Подиваюся, що так буде довго. Un peu plus loin, des collégiens terminent un cours pour retrouver leur professeur d'éducation physique, également instructeur militaire. Les adolescents sont tenus d'apprendre le maniement des armes. Un héritage de l'époque soviétique qui les faisait sourire avant la guerre, plus maintenant. Жив у Харківській області, то я чув вибухи. Це страшно. Це не передати словами. Таке відчуття, що смерть стоїть над тобою і просто чекає, коли вона тебе захоче забрати. Коли я тренуюся використовувати зброю, то вона мені надає впевненості у тому, що в мене є більше шансів вижити. На жаль, нам потрібне це вміння, щоб можна було захищати нашу країну, наші домівки, наші сім'ї. Can you still focus on your studies in school? Так, я все ще стараюся навчатися максимально, наскільки я можу, тому що чим більше частина населення з великим багажом знань, тим кращим наше майбутнє. А я хочу для своєї країни найкращого майбутнього, щоб наші нащадки вони жили щасливо, не знали, що таке війна, і могли просто відчувати себе вільними. Це найголовніше. Je quitte Irpin pour le village de Gorenka, dans le district de Boutcha, ravagé pendant l'occupation russe.
il ne reste plus rien des 2 maisons où vivait Tetiana avec sa famille. Ces jeunes volontaires sont venus à son secours pour déblayer les décombres. На жаль, у власників цих будинків немає можливості, немає коштів, щоб відбудувати це за власний рахунок, тому що вони, коли втрачають, вони втрачають абсолютно все. Тому ми, в принципі, як і волонтери, тому і працюємо тут безкоштовно, щоб допомогти їм. Un élan de solidarité qui a redonné espoir à Tetiana. Вони мені прям підняли мене з того світу, можна сказати. Зараз ми розчищаємо територію, щоб можна було щось тут подальшому відновлюватись. Even with what happened. Енергетика моєї бабусі, мами, моя. Саме це місце я люблю. Більш нікуди не хочу, тільки тут. Roman, 20 ans, est étudiant en mathématiques. Comme tous les autres ici, il consacre son temps libre à reconstruire son pays. It's like almost a year that the war started, and there's still a lot of ruins that need to be removed and rebuilt. It could be me. I live 5 kilometers from here, and this could be my home. So if I don't help him, the people that live here, then who will? Gorenka comptait de nombreuses entreprises qui employaient des milliers de personnes. Beaucoup d'entre elles ont été détruites, mais pas toutes. J'ai rendez-vous avec le responsable de l'ingénierie d'une société réputée en Ukraine. В цю будівлю влучила ракета, саме в цей кут, його просто не було. Майже всі стіни, всі двері в 3-му поверсі були зруйновані, на 2-му поверсі були знищені ці стіни. Як бачите, ми відновили їх. Exportées dans le monde entier, ces maquettes en bois conçues dans ce studio ont fait la notoriété de l'entreprise. Reprendre au plus vite la production était essentiel pour ces quelques 200 employés, même en temps de guerre. Це важливо для України, я думаю, бо це дає можливість відчувати якусь гордість і розуміти, що ми незламні, що ми можемо відновитися, не дивлячись на будь-які руйнування. Plus de 100 000 maquettes sortent chaque mois de ces machines de gravure au laser. Mis en boîte ici, les produits sont aujourd'hui acheminés par camion jusqu'en Lettonie pour être expédiés à travers le monde. Після повернення ми прийняли рішення створити деякі моделі, які показують наші реалії на даний момент. Ці моделі означають незламність, вони показують цьому світу, що ми нездоланні, і вони показують цьому світу правду. Складно, проте ми тримаємося і обов'язково переможемо в цій тяжкій війні для нас. Je repars en direction de Borodyanka, à une 50aine de kilomètres de Kiev. La ville la plus bombardée de la région. Les habitants de ce qui reste de ce quartier n'ont plus rien. Je tombe sur une distribution d'aide alimentaire au milieu des décombres. Des milliers de personnes ont été déplacées. Certains ont trouvé refuge dans des centres d'hébergement comme celui-ci, financés par la Pologne. Quelques 300 personnes vivent dans ces préfabriqués. De nouveaux blocs doivent bientôt en accueillir autant. Les volontaires croisés un peu plus tôt viennent approvisionner la communauté. Ils ont une attention supplémentaire pour Tamara. C'est son anniversaire. Un moment de réconfort qui ne peut effacer l'horreur qu'ont vécu ces femmes qui ont tout perdu. Криша над головою, є де поїсти, є де посидіти.
Ну, все одно ці думки будуть, скільки я буду жити. Воно з голови не уйде. Це дуже великий страх. І страх і за себе, і за дітей, і за сусідів. Сьогодні я підійшла до свого дому, стала, подивилася. У мене одна квартира була, не дачі, ніде нічого немає. І вона вся вигорівша. І додому підійшла, їдуть танки, ось везуть танки в машині. Да, я теж бачила. Трусить постійно. Сьогодні в мене день народження. Рік тому ми сиділи за столом, музика грала, ми взагалі радували, щось якесь згадували, веселе. А зараз я не знаю, що згадувати. Нема що згадати. Просто день за днем ми ждемо просто перемоги. І ми знаємо, що вона буде, але ми хочемо вже скоріше, бо ми вже не видержуємо. Je quitte la région de Kiev pour la ville de Kharkiv au nord-est du pays. Après des mois de combats intenses, les forces ukrainiennes avaient contraint les troupes russes au retrait total de la région en septembre dernier. Une résistance pour laquelle la deuxième ville d'Ukraine a payé un lourd tribut. Quelques mois plus tard, la tension reste palpable à Kharkiv. À une trentaine de kilomètres de la frontière russe, elle continue à faire l'objet de tirs de missiles réguliers. Cet immeuble résidentiel a été bombardé il y a 4 jours, ainsi qu'une université voisine. Il y a eu 4 blessés. Des travaux de réparation sont en cours et ce genre de scène est malheureusement devenu presque routinière pour les habitants de Kharkiv. Le centre-ville porte encore les traces des bombardements. Mais derrière les façades d'immeubles aux fenêtres colmatées de panneaux de bois, la vie tente de reprendre ses droits. C'est ici que j'ai rendez-vous avec la responsable d'un atelier qui s'est adapté à la guerre. Добрий день. Добрий день, дуже раді. Прошу, це наше невеличке підприємство. Дівчатка, поздоровайтесь. Кожен робить свою справу. Зараз це армійські рюкзаки, баули, це палатка «Дом на колесах». Тут у нас розкрійний мастер з Сергію. До війни він був, меблі робив, дуже гарні меблі на замовлення. Styliste, Natalia fabriquait des vêtements pour femmes avant la guerre. Elle et son équipe mettent aujourd'hui leur savoir-faire au service de l'armée ukrainienne. Хто б міг подумати, що ми з ось такого, з пер'їв та рюшів можемо перейти до отакого і робити такі речі військові. Sac à dos, gilet pare-balles, étui pour satellite ou pour panneaux solaires, civières ou sous-vêtements thermiques ne sont que quelques-uns des équipements fabriqués ici sur commande et livrés sur la ligne de front. Робимо всю війну це рюкзаки для зарядних станцій для ЗСУ. Тобто сюди в рюкзак монтується зарядна станція. Військові розповіли, що 29 чоловік вийшли з оточення, бо вони вмикали інколи пристрій, щоб їх не обнаружили. І з допомогою цього пристрою вони всі живі, здорові, неушкоджені. Тому ми пишаємося тим, що робимо. Мотивує те, що дійсно ми хочемо жити у вільній країні. І хотілося б, щоб щоб наших військових побільше вернулися додому живими. У мене просто племінник загинув. Мотивація команди – це перемогти. Ми не чекаємо победу. Ми її намагаємося приблизити якнайшвидше. So this is what you think of when you go to bed at night and wake up in the morning. What goes through your mind? Мене на розумі. У мене внуку 3 рочки. Я хочу, щоб він в вільній Україні ріс. Ось що в мене на думці, по-перше. Ой.
Nous partons dans la banlieue de Saltivka, au nord de la ville. À une vingtaine de kilomètres seulement de la frontière russe, c'est le point d'entrée de la ville de Kharkiv. L'ampleur des destructions est impressionnante. Avant la guerre, la zone comptait environ 40 000 habitants. Ils ne sont plus que 2 à 3 000 aujourd'hui. Olga et sa sœur ont vécu toute leur vie à Saltivka avant que leur immeuble soit bombardé l'an dernier. Elles vivent aujourd'hui à Kharkiv mais viennent régulièrement rendre visite à leurs proches, non sans peine. Olga a perdu son mari, tué avec un ami en allant chercher de l'essence. Честно сказать, без слез на это все не взглянешь, просто, нет слов. Разрушили все, оставили нас без любимых людей, кто без родителей, без мужей, без сыновей, без прошлой нашей жизни, без работ, без всего. Déplacées d'une ville à l'autre, Olga et sa sœur comptent revenir à Saltivka dès que possible. Elles rendent visite ce jour-là à leur grand-père qui n'est jamais parti. Тут у меня беспорядок, проходите. Если зайти в комнату, у нас там плесень, потому что когда прилетела в торец, у нас внизу первый этаж разорвало трубы. Проходите, смотрите. Вот это все. Пошла плесень. Ой, отходит, вот, обои уже все, отошли. Le grand-père n'est pas chez lui. Olga nous présente ses voisines. Света здесь нету. Svetlana est rentrée de Pologne avec sa mère pour vérifier l'état de leur appartement. Elle ne compte pas rester. Ну вот мы будем съезжать, невозможные условия. Тут опять будут стрелять, мы поедем где-то в село. La reconstruction est en cours, mais la tâche est énorme et l'avenir incertain. Le quotidien est un défi pour ceux qui sont restés. Les distributions d'aide humanitaire, comme ici dans une école du quartier, sont pour beaucoup le seul moyen de subsister. Это пенсию, которую получаешь, только за квартиру заплатить. Сын не работает. Предприятие, где он на заводе, закрылось. Все. Все мы знаем, мы сами такие. Куда мне деваться? Да. Мы сами такие же. Поэтому это большое счастье, что есть люди, которые нас обеспечивают едой. Да. Dans les immeubles meurtris, le chauffage et l'eau chaude font souvent défaut. Les coupures d'électricité sont quotidiennes. Que ce soit sous des tentes comme celle-ci ou dans des abris, des points dits d'invincibilité ont été installés un peu partout en Ukraine pour permettre aux gens de trouver un peu de chaleur et de quoi recharger leur batterie à tous les sens du terme. Oleksiy, 21 ans, est de ceux qui viennent régulièrement ici pour recharger son téléphone, prendre une boisson chaude ou simplement regarder la télévision. Des moments de répit qui ne peuvent faire oublier la guerre. Ця ситуація з постійними обстрілами, з неможливістю відновити водопостачання, чи постачання газу, чи якісь такі битові принади, поки ця війна не скінчиться, я розумію, що ця ситуація вона не виправиться. Звісно, якщо це почує європейська спільнота чи світова спільнота, то хотілося б звернутися і закликати до того, щоб дії, які ви робите, вони були більш рішучими. Саме зараз, поки вони не закинули на нашу територію ще значну кількість солдат, у нас саме зараз є можливість цю війну завершити одним рішучим кроком. Але для цього потрібна ваша допомога і для цього потрібні ваші рішучі дії.